Президент Мальдівів оголосив Україні надзвичайний стан на 15 днів. Усе через загострення політичної кризи. Президент Абдулла Ямін відмовляється звільнити ув'язнених лідерів опозиції, хоча Верховний суд раніше зняв із них обвинувачення, визнавши їх політично вмотивованими. Ямін заявив, суд планує запустити процедуру імпічменту. Після цього мальдівська поліція затримала Верховного суддю країни, а також колишнього президента, а нині опозиціонера Абдулла Гаюма. Конкретних звинувачень їм не висунули.